Цьогоріч четверта школа Кропивницького стала ліцеєм і тепер носить назву «Центральний». Міська рада перевірила заклад на відповідність необхідним для ліцею критеріям і прийняла відповідне рішення. Наша школа зараз може надавати в правовому полі повністю освітні послуги на усіх трьох рівнях. Тобто ми можемо забезпечувати здобуття як початкової освіти, базової середньої освіти і профільної середньої освіти, тобто навчати учнів 10-11 класів, а в майбутньому це будуть учні 10-12 класів. Наразі в ліцеї вчиться понад 750 учнів. Навчальна програма закладу дещо змінилась порівняно з попередніми роками. У курсі зарубіжної літератури перестали вивчати твори авторів країни-окупанта, а уроки російської мови замінили на німецьку. Колись, будучи ще на конкурсі на посаду директора цього закладу, одним із пунктів стратегії розвитку закладу у мене якраз і було зміна викладання російської мови і перехід в якості другої іноземної мови на німецьку мову. Через війну учні переживають стрес, говорить директорка. Тож, аби зменшити його рівень, у закладі проводять STEM-перерви, під час яких діти конструюють різні вироби з паперу. На перерву біжать з посмішкою на обличчі. Заклад розташований у триповерховому корпусі, побудованому у 1967 році. За останні роки будівлю модернізували, оновили харчоблок, спортивну залу та замінили електромережу. У нас також повністю замінені всі комунікації, модернізовані. Це і система електроживлення, і система водопостачання, водовідведення. Тобто все нове, сучасне, і лише чекаємо закінчення війни, щоб відновити гаряче харчування. Після початку повномасштабної війни педколектив та батьки учнів почали облаштовувати укриття, а за підтримки управління освіти замінили теплопостачання. Загалом оснастили необхідним більше десятка приміщень, які раніше слугували коморами. Тож під час повітряної тривоги діти навчаються у захисних спорудах. Тут є системи вентиляції та оповіщення. Укриття забезпечено фактично всім необхідним, що потрібно нам для того, щоб діти тут перебували, є запас питної води, є запас технічної води, є запас харчових продуктів, є запасні джерела освітлення, радіозв'язку. А щоб зробити укриття затишним, стіни підвалів прикрасили патріотичними муралами. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.